Майже 2 мільйони гривень на початку року та більше 6 наприкінці. З такими результатами наша область підійшла до завершення року із заборгованістю по заробітній платі. Це четверте місце серед областей боржників України. Станом на 1 грудня ще залишаються борги в сумі 6,5 мільйони гривень. На 1 січня борг складав 1 мільйон 900 тисяч гривень. Причиною зростання боргу є утворення заборгованості і заробітної плати перед працівниками 11 підприємств на суму 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Найбільше – по Полонському гірничому комбінату – 3 мільйони 900. Втім, як зазначають в адміністрації, середня сума заробітної плати в області в порівнянні із минулим роком зросла. Наразі вона складає майже в 2,5 рази більше, ніж мінімалка у 3200. У порівнянні до січня розмір заробітної плати збільшився на 22,6%, а за останні 12 місяців, щодо жовтня 2016 року, на 48,4%. За результатами проведеного моніторингу, у жовтні поточного року середній розмір номінальної заробітної плати штатних працівників по області становив 6166 гривень. Аби зменшити надходження до бюджетів, чимало роботодавців вдаються до тіньових схем, наприклад, неофіційне працевлаштування своїх робітників. Протягом поточного року головним управлінням за наслідками проведених перевірок передано інформацію про порушення при виплаті заробітної плати та використання найманої праці без оформлення трудових відносин по 54 платниках податків до управління Держпраці в області. Станом на 1.12 управлінням Держпраці застосовано фінансових санкцій на суму 2,4 мільйона гривень. В свою чергу в адміністрації дали вказівки всім органам розробити шляхи для зменшення великих цифр із заборгованістю по заробітній платі у найстисліші терміни. Треба організувати роботу цій комісії. Організувати роботу цій комісії для того, щоб робота їх була результативною. В першу чергу, результативною. А просто провести 20, 15, 10 засідань комісії, від яких, скажімо так, були результати. Коли заробітна плата, заборгованість по заробітній платі не зменшується, а збільшується. Ну, вибачте, така робота комісії, вона нікому не потрібна. Максим Посполіт, Антон Чапалда, новини телеканал «Ексклюзив».